п'ятиповерхівку відключили від води. Мешканці заборгували водоканалу 110 тисяч гривень. Причому реальними боржниками є всього кілька квартир, решта сумлінно платять, але розраховуються із водоканалом ОСББ як єдина юридична особа, тому через кількох неплатників страждають всі. Як вирішити ситуацію, Олена Горячева розбиралась. Мы два ведера перекрыли, входящую 80-ю и переходной полтинник до счетчика. Водоканал вимкнув воду у п'ятиповерхівці. 62 квартири заборгували понад 110 тисяч гривень. Більшість мешканців – сумлінні платники. Але власники об'єдналися в єдину юридичну особу. І тепер кожна квартира сплачує ОСББ. А воно вже розраховується із водоканалом. Тож через одного боржника страждають усі. Якщо, наприклад, на дом виставлялась сума, наприклад, порядка 6-8 тисяч, то жильці платили 76 рублей в місяць, 0, 2 тисячі. Як це можна у мене, якщо я дисципліновано виплачую гроші, якщо люди, які живуть, не платять? У шести найбільших неплатників борг від 2 до 13 тисяч гривень. Дізнатись, чому не платять, не вийшло. Голова ОСББ суворо охороняє їхні дані. Сусіди говорять, заборгували переважно заможні мешканці, але сваритися з ними не хочуть, тож просто запаслись водою. Я запаслась, ну, для пиття буду воду покупати, а взагалі водоканал нам сказав, треба буде вам вода, ми вам бочку привезли. Як з боржниками боротися? Ми-то платимо. Водоканал готовий укласти договір з кожним абонентом, щоб люди сплачували за квартирним лічильником. Але спершу ОСББ має виконати рішення суду і погасити борг. Нині будинок не розраховується навіть за поточне користування водою. Ми розуміємо, що відключення води – це є певна незручність для мешканців цього будинку, але необхідно сплатити ту заборгованість і судове рішення, яке є зараз. За вересень місяць не було сплачено жодної копійки. Водночас голова ОСББ нарікає на різницю у показниках будинкового і квартирних лічильників. Точність роботи приладів мешканці не перевіряли 20 років. Общий домовий счетчик по требуванню водоканалу перевірявся раз в 4 роки в соответствии з нормативами. Квартирні домові счетчики з моменту установки 1996 або 1998 року ні один не перевірявся. Квартирні домові счетчики мають відставання до 20-30%. У водоканалі готові відновити постачання наступного ж дня після погашення боргу. Розблокування триватиме 15 хвилин, але коли саме це станеться? Борг за різницю у показниках лічильників голова ОСББ планує розділити між усіма квартирами. Як змусити платити боржників, чоловік не знає. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти ICTV».